Ті ж, хто відплачує злом за добро, обчорнюють мене, бо женусь за добром. Диявол, звір, Вельзевул, Люцифер, Сатана. Як би ми його не називали, ми прекрасно знаємо, хто це. Ну або ж нам здається, що знаємо. Навіть люди, які ніколи не бачили в очі Біблію, зазвичай легко впізнають його образ. Володар пекла, повелитель демонів, уособлення зла та головний ворог Бога. Таким його показують фільми, серіали, книги та комп'ютерні ігри. Але якщо я скажу вам, що образ та відображення цього втілення або, можливо, метафори гріха, обману та спокуси насправді має мало спільного з писанням. Річ у тім, що образ сатани, який знайомий сучасній людині, формувався протягом багатьох століть. Більше того, у найдавніших біблійних текстах він зовсім не схожий на могутнього правителя пекла. У деяких уривках він навіть не є ворогом Бога в тому розумінні, як це прийнято уявляти сьогодні. Тож виникає ряд питань. Звідки взявся диявол, якого ми знаємо? Коли з'явилася історія про занепалого ангела? Чому сатану почали пов'язувати зі Змієм, який наставив роги Адаму? Хто вигадав Люцифера? І яке відношення до цього мають стародавні перси, юдейські апокаліптичні тексти та середньовічні письменники? На ці та інші питання я сьогодні хотів би відповісти і простежити історію одного з найвпливовіших персонажів світової культури. Але перед початком, як завжди, благословіть ролик вподобайкою, а в коментарях накидайте молитов у боротьбі зі злом, 90-й псалом і для самих відчайдушних молитву святого Кипріяна. Αγνή Παρθένε δέσποινα. Дисклеймер. Ми не сатаністи, не язичники, не монотеїсти, не іудеї. Ми не хулимо на Духа Святого. Ми ті, що дарують знання. Про нечистого. Шутка. В принципі, називайте як бажаєте, а відео створене з освітньо-розважальною метою. Тож, якщо у вас проблеми з сарказмом, цукром, тиском та іронією, постіться і не дивіться. Цьом. І смачного. Перш ніж говорити про сатану, треба почати з демонів і значення цього слова. Сьогодні цей термін зазвичай асоціюється зі злом, але так було не завжди. Сама лексема походить від грецького слова «даїмон». Я грецької не знаю, хто знає, поправте. У давньогрецькій культурі воно позначало різних надприродних істот, як доброзичливих, так і ворожих людям. Лише з поширенням юдейської та християнської літератури слово «демон» поступово набуло винятково негативного значення. При цьому в давніх текстах таких істот називали по-різному – демонами, джинами, злими або нечистими духами. Цікавинка. Кількість злих духів точно не визначена, але можна припустити, що вони мали міцне здоров'я, оскільки було зафіксовано вражаючий природний приріст. Від самотнього сатани Старого Завіту до 7 мільйонів 405 тисяч 926 демонів у 16 столітті. Перепису за 21 століття не було. Люди стародавнього Близького Сходу не сумнівались в існуванні нечисті та духів. Додатково цьому посприяли сусіди. Віра у шкідливих надприродних істот особливо добре описана в джерелах із Месопотамії. Там вони згадуються як під загальними назвами, що описували їхній тип, наприклад, Асаку, Утуку чи Шеду, так і під власними іменами, такими як Ламашту або Пазюзя. Добре, Пазузу. І хоч в джерелах із цього регіону не бракує демонічних істот, до нас, на жаль, не дійшла жодна більш-менш цілісна концепція їхнього походження. Ну, майже. Існує міф про походження Ламашту, але майже ніц не відомо про походження більшості інших демонів. Також немає підстав вважати, що вони мали якогось верховного володаря чи очільника. Роль головного боса з'явиться значно пізніше в юдаїзмі та християнстві, адже, як я вже сказав, стародавній Ізраїль не був ізольований від релігійних впливів сусідніх народів.
Проте на фоні інших близькосхідних джерел біблійні згадки про демонічний світ виглядають досить стриманими, а іноді викликають чималі дискусії в наукових колах. Наприклад, у книзі «Буття», коли Єгова звертається до Каїна, з'являється такий уривок з таємним словом або ж демоном Рабісу. Якщо ж не будеш чинити добре, гріх, оригінал Рабісу, лежить при дверях і чатує на тебе, але ти мусиш панувати над ним. Неодноразово висловлювалася думка, що загадкове слово, перекладене в цьому фрагменті як «лежить», походить від агатського слова «рабісу», яке означає «той, хто чатує». Цей термін використовувався щодо людей, але також міг позначати надприродне. Особливо часто ним називали злу демонічну істоту, яка набувала вигляду тварини та підстерігала людей біля входу до будинків. Тому деякі дослідники запропонували альтернативне прочитання цього уривка. Замість «гріх лежить при дверях» читати його як «при дверях причаївся демон». Саме час виглянути за двері, чи там ніхто не стоїть. Інші науковці вважали, що йдеться про гріх, який поводиться подібно до демона, що чатує біля входу. У такому разі зміст фрази можна перекласти як «гріх став демоном біля дверей». Однак існує одна проблема для тих, хто займається демонологією. Рабісу в акадських текстах описується як істота, що безпосередньо нападає на людей, а не спокушає їх до гріха. Проте один із дослідників біблійного лору припустив, що тут може йтися про привид убитого Авеля, хоча така інтерпретація надто смілива. Тож дискусія триває, бо одні вважають, що в тексті справді може йтися про демона Рабісу, який підстерігає Каїна. Інші переконані, що традиційний переклад про гріх найкраще відповідає задуму автора біблійного тексту. І це лише маленький приклад наукових дискусій, адже у книзі Ісаї є ще декілька уривків, в яких згадуються інші загадкові істоти, а саме Сейрім і Сейїм. Одні перекладачі вважали їх звичайними тваринами, інші ж бачили в них демонічних створінь. Здичавілі пси, Сеїм, зустрінуться там із гієнами, а козли, Сейрім, перекликатимуться між собою. Там же причаїться Ліліт і знайде собі місце для відпочинку. Здичавілі пси, Сейм, типа польський? Але на те, що автор книги Ісаї мав на увазі не тварин, вказує згадка про нашу з вами улюблену Ліліт, яка в багатьох релігіях має виразно демонічний характер. Крім того, віра в демонів, які мешкають серед руїн і покинутих місць, зустрічається в багатьох інших близькосхідних джерелах. Але про це і більше ви можете дізнатись у відео про єврейську демонологію, посилання в описі. А далі в когось запалає. Взагалі, в ранніх єврейських текстах джерелом зла та страждань був сам Бог. «Я створюю світло і творю темряву. Я творю мир і творю зло. Я Господь. Роблю все це». Ісаї 45 поділити на 7. Згідно з єврейською Біблією або ж Старим Заповітом, лише Бог контролював усі події та відповідальність за всі явища у створеному світі, як добрі, так і злі. Однак ця ідея, хоч і була прийнятною в ранніх юдейських релігіях, згодом почала викликати труднощі та розчарування і породила фундаментальне питання теодицеї. Як люблячий і доброзичливий Бог може допускати стільки болю та страждань на землі? Для допитливих. Теодицея – релігійно-філософське вчення, що узгоджує існування Бога як творця і правителя світу поряд з існуванням темних сторін буття та узгоджує наявність зла і несправедливості з ідеєю мудрості, благості та всемогутності Бога. Остаточну відповідь на це питання релігія стародавнього Ізраїлю почала знаходити в перський період між 539 і 332 роками до нашої ери, коли Персія контролювала весь Близький Схід, включно з Ізраїлем. І десь заплакав один аятола.
Давньою релігією Персії був зороастризм, заснований на вченні релігійного мислителя Зороастра. Однією з головних ідей його вчення був дуалізм, згідно якого зло не походить від доброго бога або духа, відомого як Ахура Мазда. Натомість існувала окрема зла істота на ім'я Аріман, також відомий як Ангра Майньо, дух зла, який створив смерть, хвороби та брехню. Люди повинні були обрати, чи йти шляхом добра за Ахура Маздою, чи шляхом зла за Саруманом, Аріманом, перепрошую. Перська ідея про те, що Бог відокремлений від зла, стала прийнятною відповіддю на питання Теодицеї та пояснювала, як у світі, створеним люблячим Богом, можуть існувати страждання. Тобто Бог не створює страждання особисто, а використовує для цього інших, нижчих істот, які виконують такі завдання з його дозволу. Коротше, як будь-який рандомний начальник на будь-якій рандомній роботі. Він не злий. Він просто не забороняє іншим підлеглим робити зло. Також в перський період активно розвивалися уявлення про ангелів і демонів, багато яких згодом успадкувало й християнство. Тоді ж набули популярності різноманітні магічні практики. І хоча археологічних та письмових джерел із цього часу збереглось значно менше, ніж із пізнішої античності, вони дозволяють побачити, як юдеї та ранні християни намагались пояснити походження демонів. Наприклад, одні мудреці пов'язували появу зла з моральним занепадом людства та знаннями, які людям передали занепалі ангели, відомі як спостерігачі. Так, ті самі спостерігачі, що з книги Еноха, про яку в мене є окреме чудове відео, тому тут я зупинятись детально не буду. Якщо коротко, деякі ангели Господні поселились серед людей і передали їм заборонені знання, навчили металургії, чаклунства, користування косметикою, ювеліркою і т.п. За це їх було вигнано з небесних сфер і навічно ув'язнено в безодні. І ні одної шутки про мастурбацію, замітьте. До речі, про косметику і догляд за собою. Забігаючи трішечки наперед, Люцифер в текстах єврейських і християнських богословів був помазаним херувимом, відображенням досконалості та незрівнянно вродливим. Тож недарма людство ставилось до краси як до надприродної сили. Давні греки пояснювали нею початок Троянської війни. Біблійна Естер, завдяки своїй вроді, полонила серце царя Ахашвероша і пізніше врятувала свій народ від загибелі. Нефертіті тисячоліттями залишається символом краси стародавнього Єгипту, і це при тому, що її чоловіка закенселили. А Клеопатра настільки міцно увійшла в історичну пам'ять як фатальна красуня, хоча не всі з цим погоджуються, що її політичні досягнення часто опиняються в тіні створеного в легендах образу. І це лише деякі з прикладів, через які може здатись, що врода – це сила, подарована богами або ж демонами. Чи то перші вони, чи то другі, питання самоідентифікації в цьому відео піднімати не будемо. Але майстри в Arc 21 Beauty Space, що в Києві на вулиці Богдана Хмельницького, 66, здатні наділити вас цією могутньою силою. До них приходять за трансформацією, за новим станом та змінами в своєму житті. Всі майстри з великим досвідом і працюють на преміальній косметиці, яку колись сини Божі подарували жінкам, за що й потрапили в пекло. Стрижка, укладка, фарбування будь-якої складності та фантазії. Після процедур в салоні Arc 21 ваше волосся стане міцним та сяючим, як у Авесолома чи Самсона. Ой, приклад дурний, вони погано закінчили. Окей, як у Рапунцель. А з манікюром від майстрів Arc 21 вашим нігтикам позаздрить будь-яка стрига. І не забувайте про брівки, адже мало кому личить посмішка Джоконди. Зайшовши до Arc 21 Beauty Space, витягніть для себе Маккарту або Таро, щоб отримати підказку від Всесвіту. То все ж каре чи каскад, в блонд чи рудий. До речі, я люблю брюнеток. Дмитро чи Олександр. Я люблю Богдана. Ваш образ – це інструмент сили та влади, який мудрі жінки спокон віків використовували для отримання бажаного. І тут нічого соромитись. Користуйтесь, шановні панянки, тією перевагою над чоловіками, якою наділив вас Бог або ж диявол. Для нових клієнток, які скажуть, що вони від коханця Кліо, тобто від мене, процедура для зволоження
та живлення волосся у подарунок до стрижки. Посилання на соцмережі та геолокацію салону в описі, а тепер повернімось до теми появи демонів. Інші давні богослови вважали, що Бог від самого початку створив двох духів, один із яких був добрим, а другий – злим. Проте пізніше християнство відмовилось від більшості цих пояснень, зберігши лише історію гріхопадіння перших людей. Згодом розробники християнського вчення написали нову легенду на програмному рушії єврейських апокрифів, яка з часом стала найвідомішою. Історію про бунт найвищого ангела проти Бога та його падіння, а з неї виросте знайомий нам образ сатани як володаря демонів і головного уособлення зла. Перші уявлення про сатану як персоніфіковане втілення зла з'являються в текстах есеїв юдейської громади, яка приблизно у 2 столітті до нашої ери мешкала в Кумрані, біля Мертвого моря. Там народилася ідея, що зло діє не як абстрактна сила, а й через конкретну надприродну постать. Водночас під образом сатани есеї часто розуміли будь-кого, хто виступав проти їхнього вчення, навіть інших юдеїв. У їхніх текстах світ постає як поле боротьби двох протилежних начал – шляху світла і шляху темряви. Люди могли належати до будь-якої з цих партій, а демони розглядались як підлеглі сатани, які спокушають тих, хто обрав темряву, і підштовхують їх до зла. Есеї користувалися символічними іменами для позначення сил темряви. Найвідоміший із них був Беліал, ім'я якого можна перекласти як «нікчемний» або «безвартісний». У сової війни саме Беліал очолює синів темряви в останньому протистоянні із синами світла. Треба передивитись синів анархії. Поступово навколо сатани починає формуватися власний двір зі складною ієрархією, що нагадує небесну структуру ангелів та архангелів. Одне з чільних місць у цій системі займає Вельзевул, якого називали володарем мух. Його образ походить від давнього ханаанського божества, до якого звертались по захист від мух та хвороб, які вони переносили. Далі пекельний лор розвивається у книзі Ювілеїв. Тут головним противником Бога виступає не сатана, а постать на ім'я Мастема. Це ім'я означає ненависть або ворожість. В будь-якому випадку це зле створіння прагне піднестись над Богом, піднімає заколот і опиняється в безодні. Після потопу Бог вирішив знищити демонів, але Мастемо попросив залишити частину з них у своєму розпорядженні, бо людство все одно прогнивше і схильне до зла, а тому духи будуть чудовим знаряддям випробовування. Бог погодився і дозволив йому зберегти 10-ту частину демонічних сил. І хоч найкраще про походження демонів написано в першій книзі Еноха та книзі Ювілеїв, я не знаю, чи треба шутить про, книгу з вітаннями на кожен ювілей, але окей, знаєш, такі собі листівки в Вайбері до винаходу Вайбера. Книга ювілеїв. Ха! Проте існували й інші версії. Найдавніші з них походять із Палестини 2 століття нашої ери. В них йдеться про те, що демони були створені Богом одразу в завершеному вигляді. Це сталося ще під час першого тижня творіння, незадовго до настання суботи. Цікавим є й те, що демонів тут згадують поруч із позитивними або нейтральними елементами творіння. Це може свідчити про те, що спочатку їх сприймали не як абсолютне зло, а радше як один із божих інструментів для покарання винних. Існувала й інша, пізніша легенда. Вона розповідала, що Бог сотворив духів демонів і навіть збирався дати їм тіла. Проте настав шабат і роботу довелось припинити. Через це демони назавжди залишилися безтілесними духовними істотами. Ще одна легенда пояснювала походження демонів через Адама та Єву. Згідно з нею, після вигнання з Едему, перша людська пара жила окремо протягом 130 років. У цей час Адам і Єва вступали в зв'язки з демонічними істотами, від яких і народилися нові демони. Втім, така версія породжувала очевидні суперечності. Якщо нечисть народилась від людей, то звідки взялися перші демони? Тому деякі тлумачі припускали, що певна кількість демонів уже існувала раніше, а нащадки Адама і Єви лише збільшили їхню популяцію.
Вавилонські рабини поставилися до цієї історії скептично. Вони відкидали розповіді про зв'язки Єви з демонами та наполягали, що Адам увесь цей час жив цнотливо. Згідно з їхнім поясненням, його демонічне потомство виникло не через статеві стосунки, а внаслідок випадково втраченої сім'яної рідини. Тобто, коли ви дрочите, то народжуються демони. Скільки демонів за сьогодні встигли наробити, ага? У середньовічних легендах ця тема набула ще фантастичніших форм. З'явилась історія про те, що Адам мав дітей від Ліліт, а коли вони ввійшли в пубертат, то почали переслідувати людей, завдавати їм шкоди і вбивати. І таких версій про походження демонів є ще з добрий десяток, може й два. Але настав час поговорити про нашого головного героя. Його паспортне ім'я Сатана походить від єврейського «ха-сатан». «Ха» означає «той самий», а «сатан» означає «противник» або «супротивник». Для душніл, «ха» – це означений артикль «the». Грецьке «діаболос» або ж англійське «devil» означало «обвинувач». Ха-сатан зустрічається в єврейській Біблії 9 разів. 5 разів він використовується для позначення людського, військового, політичного або юридичного обвинувача, а ще 4 рази – надприродної істоти. В Старому ж заповіті слово «сатана» згадується 27 разів. У книзі чисел пророка Валаама, якого найняли проклясти ізраїльтян, зупиняє посланець Бога Ізраїлю. У тексті цей посланець описаний як Ха-сатан, тобто той, хто виступає противником від імені Єгови. «І встав Валаам рано вранці, осідлав свого осла та й пішов з моавськими князями. Як він пішов, то запалився гнів Господній, і ангел Господній став на дорозі, щоб зупинити його. Числа 22 поділити на 21, відняти 22. В натурі числа. У книзі Йова Ха-сатан, і тут ви не повірите, є членом Небесної Ради Бога. У його світлі я ходив у темряві, коли я жив в осінні роки, коли Бог покривав мій намет. Йов. 29 поділити на 4. Але перед тим, як перейти далі і розповісти вам про дві концепції, які найбільше вплинули на християнські уявлення про походження сатани, я хочу зробити важливе оголошення. І для мене це справді надзвичайно особлива подія. Тому що я хотів це зробити ще тоді, коли вас на каналі було всього 30 тисяч, але вагався, бо думав, що зарано. В принципі, донедавна теж так думав, але навіщо? Я прекрасний, ви мене обожнюєте, я вас кохаю, і головне це взаємно. Окей, відкинемо ліричний відступ. Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст. Як ви могли помітити, останні 2 відео, як і сьогодні, я знімаю у власному першому мерчі, і відтепер ви також можете його замовити. Одразу скажу, що це буде невелика капсула мерча з мінімалістичним дизайном. Вишитий слоган каналу, з яким я знімаю відео вже майже 4 роки, тобто «Історія – це сексуально», та роги сатира з мого логотипу. Так, на ньому зображений саме сатир, а не чорт і не сатана, і те, що думають інші перепрошую, хейтери. Сатир – це міфічний персонаж давньогрецької міфології і постійний супутник бога вина Діоніса, з яким я себе обожнюю асоціювати. Запам'ятайте, будь ласка, це хейтери. А тепер повернемось до мерча. Бо, можливо, це буде перший і взагалі єдиний мерч в історії каналу. Кількість виробів буде рівно така, як ви замовите, не більше і не менше. Такі футболки будуть лише в мене, в вашого улюбленого диктора, в мого дизайнера Віталіка, бо про нього багато мемів. Не про мого дизайнера, а про ім'я Віталік. У моєї дружини та у тих підписників, які встигнуть їх замовити. Тобто, повторюю, це капсульний або лімітований випуск. Вартість футболки становитиме 1990 гривень. І ця цифра символічна, адже це рік мого народження. Старець гнилий. Я випускаю цей мерч насамперед для тих, хто давно зі мною, любить історію та хоче підтримати канал фінансово. Всі кошти від продажу, як завжди, будуть інвестовані в розвиток каналу. Зробити замовлення ви можете до 18 липня. Запам'ятайте, до 18 липня, бо після цього я передаю його на виробництво.
І вже орієнтовно на початку серпня, а можливо і раніше, ви отримаєте свої футболки. Щоб оформити замовлення, заповніть форму під цим відео. Там є детальна розмірна сітка. Обов'язково поміряйтесь, бо розміри можуть відрізнятись від ваших стандартних. Для прикладу, в мене 7. Тобто, моя дружина має зріст 169 см, такий собі хобіт, вагу 59 кг, і в неї футболка розміру М. В мене зріст 193 см, а вагу не скажу. Хір з ним, 120 кг, і мені підходить розмір 2XL, що є максимальним. Матеріали – це 95% котон і 5% еластан. Футболка класичного крою, не оверсайз. Якщо у вас широкі плечі, спортивна статура або просто міцна комплекція бога Діоніса, хвилюватись не варто, тканина добре тягнеться. Отож, після заповнення форми моя дружина зв'яжеться з вами і надійшла реквізити для оплати. Також я розіграю одну футболку серед підписників моєї монобази. Для участі достатньо оформити підписку від 50 гривень. Тож, якщо хочете стати частиною цієї історії каналу, буду радий бачити вас серед власників першого і, можливо, єдиного мерчу коханця Кліо. А тепер повернімось до двох концепцій походження диявола. Обидві вони виникли в середовищі освічених богословів, які намагались осмислити природу зла. Перша концепція змальовувала сатану як найвищого ангела, що збунтувався проти Бога. Друга пов'язувала його зі змієм із Едемського саду, який спокусив Адама та Єву. Єву та Адама. Точніше, Єву, а як наслідок Адама. У деяких вченнях ці дві історії поступово злилися в одну. Цікаво, що в самій єврейській Біблії майже немає текстів, які прямо говорили про небесне повстання сатани. У Старому Завіті, як ви вже знаєте, він з'являється досить рідко і радше виступає як підлеглий Бога, а не як його політичний супротивник. В одному з творів він постає як обвинувач Ізраїлю, оскільки сума числових значень літер у слові «сатана» дорівнює 364, вважалося, що він може висувати обвинувачення лише протягом 364 днів на рік. Єдиним винятком був День спокути – Йом-Кіпур, коли він не мав такої можливості. Проте, навіть у ті дні, коли сатана міг обвинувачувати людей, існували способи захиститися. За певних обставин достатньо було вимовити слова молитви або благословення. Також радили уникати висловлювань, які б могли б дати йому привід для втручання. Не згадуйте ім'я сатани в суї. Подібно до християнських авторів та книги ювілеїв, рабини також починали знаходити присутність сатани в біблійних історіях, де в оригінальному тексті його не було. Одним із таких прикладів стала легенда історія жертвоприношення Ісаака. За одним із переказів, саме сатана підбурив Бога до цього випробовування. Сатана промовив перед святим: «Нехай буде благословенне його ім'я. Владико Всесвіту, цей старий, якого ти в столітньому віці обдарував сином, не знайшов на всьому банкеті навіть голуба чи горлиці, щоб принести тобі в жертву». Сатані приписували участь у створенні культу Золотого Тельця. Він обманув ізраїльтян, переконавши їх, що Мойсей помер і більше не повернеться. Також вважали, що він спричинив гріх Давида з Вірсавією. Коли жінка купалась, вона була прихована за вуликом. У цей момент сатана набув вигляду птаха, а Давид спробував поцілити в нього стрілою, зруйнував вулик і побачив оголену Вірсавію. І це був не єдиний випадок, коли сатана спокушав царя Давида. Одного разу під час полювання він постав перед ним у вигляді оленя і заманив його до земель филистимлян. Рабини були переконані, що сатана може приймати будь-які форми. Одним він являвся як жінка, іншому з'явився у вигляді бідняка, який шукав їжу напередодні Йом-Кіпуру. Існувало також повір'я, що в місяць Нісан його можна побачити танцюючим між рогами чорного бика. А Нісан нам не заплатили за рекламу. Але повернімось до нашої православної Біблії. В ній ангели порушують Божу волю через зв'язки із земними жінками і ніяк не через заколот проти шефа.
Проте згодом пізніші тлумачі почали переосмислювати окремі біблійні уривки як натяки на небесну кольорову революцію. Ця теорія отримала підґрунтя, коли у Євангелії з'явились слова Ісуса про падіння сатани з неба. Оріген, грецький християнський теолог, філософ, вчений і взагалі плейбой, писав, що той, хто впав із неба, раніше був ранковою зорею і носієм світла, а якщо диявол колись був світлоносною істотою, то його зло стало наслідком падіння, а не початковою природою. Через це народився образ найвідомішого занепалого ангела Люцифера. У тексті Ісаї є вислів «син зорі», який у латинському перекладі «вульгати» передано словами «люцифер», що з французьким акцентом «світлоносець». З часом те, що в Біблії було критикою людської пихи, перетворилося на історію про повстання найвищого ангела. Ім'я Люцифер поступово стало одним із найвідоміших імен диявола. А те, що цей процес був тривалим, видно хоча б із того, що в IV столітті деякі християнські єпископи носили ім'я Люцифер. Втім, коли саме виникла ідея ангельського бунту, невідомо. Можливо, її корені сягають юдейських мідрашів та ранніх тлумачень біблійних текстів, але після появи ця концепція почала розвиватись самостійно, а різні богослови поступово додавали до неї нові подробиці, формуючи знайому сьогодні історію про Люцифера та падіння ангелів. Але чому взагалі відбулася революція істоти, яка як ангел мала б триматися якомога далі від будь-якої бунтівної діяльності на небесах? На це питання існували дві основні відповіді, але обидві зводилися до одних і тих самих мотивів – гордині, заздрості та грошей Госдєпа. У різних версіях сатана заздрив або особливому становищі людини, або любові й прихильності, яку Бог виявляв до людства. Якщо говорити про заздрість до людини, то багато коментаторів пояснювали повстання тим, що Бог надав людині вищий статус, ніж ангелам. На думку сатани, це було несправедливо, оскільки він був створений раніше, а отже старший за людину, то вважав себе вищим у небесній ієрархії. Докладніше цю тему розвиває апокрифічний твір «Життя Адама і Єви». До речі, про апокрифи у мене теж є чудове відео. У ньому розповідається, в апокрифі, а не в відео, що бунт почався тоді, коли Бог наказав ангелам вшанувати Адама як образ Божий. Архангел Михаїл підкорився першим, але диявол і його прибічники відмовились. Вони стверджували, що були створені раніше за людину, тому саме Адам мав би віддавати їм шану. Більше того, сатана заявив, що поставить свій престол вище небесних зірок і стане подібним до Бога. Схожий сюжет з'являється і в запитаннях Варфоломія. Коли Михаїл закликав сатану вшанувати людину, той відповів, що це несправедливо. «Я був створений першим, вогонь від вогню. Невже я маю поклонятися глині та матерії?» Тут звучить одразу два аргументи. Сатана вважає себе старшим за людину та створеним із благороднішої речовини. Подібну історію містить і пізніший текст, відомий як «Енкоміум Теодосії». «Немає нікого вищого за мене, окрім тебе. Чому я маю вклонятися створінню із землі? Навпаки, це воно повинно вшанувати мене, бо я існував раніше». Цікаво, що саме таке пояснення згодом перейшло і до ісламської традиції. У Корані Ібліс відмовляється вклонитися Адаму, заявляючи Аллахові: «Я кращий за нього. Ти створив мене з вогню, а його створив із глини». Диктор про автора. Існує й цікава юдейська легенда. Через заздрість сатани Бог організував своєрідне змагання між ним і Адамом. Обоє мали дати назви тваринам. Людина успішно впоралась із завданням, тоді як сатана зазнав невдачі вже на перших двох створіннях, якими були корова та віл. У всіх цих переказах відмова вклонитися людині мала для диявола катастрофічні наслідки. За однією з легенд, сатана пізніше зізнавався Адамові: «Бог розгнівався на мене і наказав вигнати нас із нашого житла. Коли я зрозумів, що через тебе втратив оселю світла, мене охопили біль і страждання». Так поступово сформувалася одна з найвпливовіших версій походження сатанинського бунту. Диявол повстав не тому, що прагнув знищити Бога, а тому, що не міг змиритися з особливим становищем людини у Божому задумі.
Якою б не була причина відступництва сатани, результат завжди був однаковим. Він зазнавав нищівної поразки і разом з підлеглими йому ангелами був скинутий на землю. Втім, одні тексти стверджують, що сатану переміг сам Бог, інші ж приписують перемогу його підданим, які залишилися вірними Творцеві. Після бунту і вигнання з небес сатана став князем і володарем демонів, якими стали ангели, що підтримали його повстання. Ті ж ангели, які зберегли вірність Богові, були винагороджені. Місце сатани в небесній ієрархії посів або Михаїл, або Гавриїл, які раніше пробували на нижчих політичних посадах. Один з апокрифів навіть стверджує, що Гавриїл спочатку був звичайним ангелом і лише завдяки своїй слухняності під час цієї події отримав підвищення до архангела. Все колись. Попри падіння, багато авторів вважали, що сатана все ще здатний видавати себе за ангела, а найчастіше за Михаїла, князя світла. Таким чином він обманював людей, особливо побожних християнських аскетів. І наостанок поговоримо про мою і вашу улюблену теорію сексуальної революції в Едемі. У Вавилонському Талмуді міститься пояснення, згідно з яким Змій задумав у раю справжній переворот у дусі шекспірівських трагедій. Він хотів вбити Адама, одружитися з Євою, а потім ходити на двох і харчуватись так само, як люди. Як відомо, цей амбітний план завершився провалом. Проте деякі джерела, зокрема 4-та книга Макавеїв та різні рабинські тексти іноді натякали, а іноді прямо стверджували, що Єва справді була спокушена і вступила в інтимний зв'язок зі Змієм або з демонічним Самаелем. У протоєвангелії Якова сказано: Коли Адам у визначену годину віддався подячній молитві, Змій увійшов, знайшов Єву на самоті, спокусив її та осквернив. Тут би вставить порно з тентаклями. Деякі автори вважали, що саме внаслідок цього зв'язку народився Каїн. Далі у Талмуді можна знайти цікаву теорію одного цікавого рабина. Рабин Йоханан, спираючись на власне тлумачення, говорив, що Змій схилив Єву до статевого зв'язку з ним. Коли Змій наблизився до Єви, він заразив її моральною зіпсутістю, і ця зіпсутість залишилася в усіх людях. От тут треба ставити порно з тентаклями. У пізнішому рабинському тексті стверджувалося, що за спокусою стояв не Змій, а значно підступніша істота. Єва завагітніла від Самаеля, який їхав верхи на змії, а Каїн був його сином. Навколо Єви та Самаеля виникла й інша, значно похмуріша легенда. У ній розповідалося, що грішна жінка народила від нього дитину, після чого ця дитина була зварена і з'їдена нею та Адамом. Саме через це зло проникло до серця людства. І вже точно на завершення давайте поговоримо про те, як Люцифер став поп-зіркою сучасності. Після Ісуса і Трампа, звісно. Сьогодні образ диявола настільки звичний, що більшість людей уявляє його з рогами, хвостом, козлиними ногами та в оточенні полум'я пекла і шлюх. Проте такий вигляд сатана отримав далеко не відразу. В перші століття існування християнства диявол не з'являвся в релігійному мистецтві. Християн більше цікавили постаті Христа, апостолів і мучеників. Водночас багато язичницьких богів поступово почали сприйматися як демони. Наприклад, риси єгипетського бога Беса та грецького бога Пана перейшли до зовнішності диявола. Від Пана, наприклад, він успадкував козлині ноги та роги. У середньовіччі образ сатани став значно похмурішим. Європа переживала війни, голод, епідемії та соціальні потрясіння. Особливо сильний вплив справила Чорна смерть, яка забрала життя мільйонів людей. На фоні цих катастроф дедалі більшої популярності набували сцени пекельних мук і покарання грішників. Художники зображували диявола володарем жахливого світу, де на людей чекали нескінченні тортури за земні гріхи. Після початку реформації в 16 столітті сатана перетворився ще й на політичну зброю. Католики та протестанти охоче звинувачували одне одного у співпраці з дияволом. У памфлетах, гравюрах і карикатурах сатану часто малювали в образі ченця, священника або представника ворожого релігійного табору.
У ранню модерну добу поширились процеси над відьмами та чаклунами. Багато людей щиро вірили, що чарівниці укладають угоду з сатаною і отримують від нього надприродні сили. Особливу підозру викликали жінки, яких тогочасне суспільство вважало більш схильними до спокус і гріха. Через це в мистецтві з'являються численні сцени зустрічей диявола з кобітами, які відображали страхи та забобони тієї епохи, ну або ж сексуальні фантазії монахів. Ситуація почала змінюватись в добу просвітництва. Розвиток науки поступово витісняв надприродні пояснення хвороб, стихійних лих і природних явищ. Перед мислителями постало нове питання – яке місце залишається для диявола у світі, де блискавки, епідемії та посухи вже не вважаються справою демонів? Однією з найвпливовіших відповідей стала поема Джона Мільтона «Утрачений рай». У ній сатана перестав бути карикатурним уособленням зла. Він перетворився на складного, харизматичного і навіть трагічного персонажа. Для багатьох читачів він виглядав бунтарем, який кинув виклик найвищій владі. Прям як Льоша Гончаренка? Після Мільтона образ диявола починає змінюватися особливо швидко. Для одних він залишається втіленням абсолютного зла, для інших стає символом непокори, свободи або протесту проти встановленого порядку. Кажу ж, Льоша Гончаренко. У 19 та 20 століттях сатана дедалі частіше з'являється в літературі, мистецтві, рекламі та масовій культурі. Його використовують у політичних карикатурах для висміювання опонентів, а згодом у комерційних цілях. Образ диявола починає продавати автомобілі, алкоголь, солодощі та інші товари. Персонаж, який колись лякав людей пекельними муками, поступово стає частиною розважальної індустрії. Сьогодні ж сатана представлений у різному вигляді, однак його характер зазвичай однаковий – дуже жорстокий, цинічний і хитрий. А як сприймаєте Люцифера ви? Напишіть в коментарях. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це грішно і сексуально. Але це приємний гріх. Муа!